Хоча весна повільно вступає у свої права і за вікном ще прохолодно, у ці дні тепла і оптимізму додали слова привітань на адресу чарівної половини людства. Зустрічали свято 8 березня дружньою родиною мікрорайону Мала Яблунівка. Це вже багаторічна традиція. Без цього не можуть, адже і артистів своїх місцевих люблять послухати. І зайвий раз привітання теж приємно почути. Шановні жінки, дозвольте вас привітати з наступаючим міжнародним днем. Побажати вам, перш за все, здоров'я, благополуччя вам та вашим родинам, гарного настрою весняного вам в душах і всього-всього, що ви бажаєте, щоб у вас житті здійснилося. Дійсно, жінки починається життя. Все, що найгарніше, найчарівніше, має жіночого року. Це і земля, і сонце, і Україна, і наша Сміла, і Яблунівка. Все жіночого року. Тому благополуччя вам, наснаги, терпіння, гарного настрою в душах і всього самого найкращого. Хотів би подякувати пані Ірині за такі прекрасно організоване свято. Нехай процвітає і ваш заклад, і ви будете завжди усміхненими і в гарному настрої. Підтвердженням слів про високий рівень цього закладу культури став святковий концерт. Місцеві колективи приготували жінкам і хореографічні постановки, і ліричних та жартівливих пісень заспівали. Молодь зігріла своїх матусь та бабусь щирими віршованими рядками. Напередодні свята поспішали у свій місцевий клуб і жителі мікрорайону Гречківка. Твердять, за час карантину дуже засумували за розважальними заходами. Хоча сама будівля закладу культури і невеличка, та тут оселилися артисти високого рівня. Чого тільки вартий хоровий спів колективу «Родовід». Своїх зірочок у гречківці знають в обличчя. Місцеві, беззаперечно, є їх фанатами і готові аплодувати без перестанку. Це найкраща подяка за чудові концерти. Артисти знову і знову готові вкладати душу і свій час у підготовку заходів. Заквітчаю душою прихорошою, коли що на крилах доле лишень, що живе в душі моїй. Моя душа, немов лелека, моя зоря, така далека, а син мой гуляє в дорозі.
Фішкою клубу у Грачківці є жартівливі постановки. Тож і до жіночого свята підготували репризи. Позитивного настрою та радісних моментів присутнім у залі додали ці гумористичні замальовки. Сюрприз. На жіночий день Микола, березневий ранок, готував своїй дружині сюрприз на сніданок. Іди, мила юшко, їсти, смачна, щоб я жив. Ніхто й пальцем не торкався, усе сам варив. А на друге, ось цей холодець. Надя рада, який Коля молодець. За 7 років так уперше її вшанував. Крім наїдків, приготував дещо із цілющих трав. Загоріли злюбки очі, та враз настрій впав. Неприємним чим запахло від святкових страв. Та все спробувала Надя. І харчі, і напій. Повезли мерщі в лікарню її на швидкій. А ти це не назива, конфета, він рукам обіцяв носити. Налити шампанського в повну ванну, магазини, ресторани. Грасики, дивіка на мене гитарі, суші заказував в одній барі. Та тільки діло дійшло до штампа, ти чухнув на батьківщину Трампа. Якого б віку не була жінка, приймати вітання до 8 березня приємно завжди. У ці весняні дні відчувають себе як мінімум королевами, а тому й хочеться з усіма поділитися своєю величністю. Саме для прекрасних смілянок підготували музичний подарунок неповторні віртуози і майстри своєї справи Черкаси Джаз Квінтет. Сьогодні хороше воскресенье, таке от нормальне, а завтра взагалі хорошо, хороший понедельник. Ми желаємо сьогодні хорошого настроєння і завтра хорошого дня. И поэтому всем женщинам, присутствующим здесь, и вообще всем, мы хотим посвятить эту балладу. Завітали недільного вечора у міський будинок культури, насолодилися невимушеною атмосферою та провели час у супроводі красивої музики. Черкаси Джаз Квінтет вже багато років дарують неповторні емоції своїм багаточисельним прихильникам. У святковому концерті вони виконали відомі хіти у джазовому аранжуванні. Yeah.
кожної композиції глядачі дарували шквалу оплесків музикантам. Виступи були надзвичайно емоційними. Концерт джазових віртуозів промайнув надто швидко. Публіка не хотіла відпускати квінтет і викликала на біс.